15 пунктів порядку денного 55-ї сесії Уманської міської ради – це проекти рішень нових міських програм, нові редакції або продовження дії вже існуючих. Так, депутати проголосували за міську програму сприяння діяльності органів самоорганізації населення Умані на 2019-2022 роки. Це програма, яка регулює діяльність квартальних комітетів. В цьому році вона закінчується, тому ми приймаємо, пропонуємо для прийняття програми на 2019-2022 роки. Затвердили заходи на виконання комплексної програми підготовки посадових осіб місцевого самоврядування на 2019 рік та міську цільову програму забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду на 2019-2021 роки. До цього діяла цільова програма, яка була затверджена на 2016-2018 рік. І ці цього року вона закінчує свою дію, тому прошу підтримати дане рішення. Уманські обранці підтримали міську програму щодо забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на 2019-2021 роки. Ця програма є фактично продовженням двох попередніх програм, які приймалися. Дане питання розглядалося на депутатській комісії, на навчанні депутатів. Прошу підтримати. Прийнята також програма розвитку фізичної культури і спорту в місті на 2017-2020 роки у новій редакції. Прошу вас підтримати програму розвитку фізичної культури і спорту у новій редакції. Ми робимо цю програму у зв'язку з тим, що, як ви знаєте, що у вересні місяці був нам переданий центральний стадіон, і користуючись нагодою, що ми вже порушуємо її, ми ще вносимо ряд пропозицій і прошу їх підтримати. Серед цих пропозицій і підвищення заробітної плати тренерам-викладачам спортивної школи, і кошти на реабілітацію, на спортивну реабілітацію учасників бойових дій. І, як я вже сказала, розвиток нашого центрального стадіону. Під час сесії Уманської міської ради затверджена міська програма організації рятування людей на водних об'єктах міста Умань на 2019-2023 роки та внесені зміни і доповнення до міської програми створення, утримання фонду захисних споруд цивільного захисту та організації заходів, пов'язаних із проведенням їх технічної інвентаризації на 2017-2020 роки в новій редакції. Також внесені зміни до інвестиційної програми Уманського комунального підприємства «Умань Теплокомуненерго» на поточний рік. Проголосували за програму організації та фінансування громадських та інших робіт тимчасового характеру в місті Умань на 2019-2020 роки. Внесли зміни до рішення міської програми від 31 січня 2014 року про затвердження міської програми соціальної допомоги «Турбота» на 2014-2020 роки. Просимо прийняти рішення про продовження програми громадських робіт у нашому місті для того, щоб забезпечити активною діяльністю людей, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, і дати їм можливість заробляти страховий стаж, бути залученим до громадських робіт. В минулому році було 84 людини, в цьому році 63, і просимо підтримати цю програму до 2020 року. Затверджена програма популяризації культурної спадщини в Умані на 2018-2020 роки. Прийнята програма забезпечення лікувально-профілактичних установ, закладів та комунальних некомерційних підприємств галузі охорони здоров'я міста санітарним автотранспортом на 2019-2021 роки. Депутати проголосували за програму боротьби з амброзією поленолисту на території Умані на 2019-2023 роки. Дана програма розроблена з метою зниження негативного впливу особливо небезпечного оперативного бурену на здоров'я людей і довкілля, збереження природної родючості земель та ботанічних насаджень. Прошу підтримати дане рішення. Прийнято рішення про затвердження програми Уманської міської ради щодо організації розроблення містобудівної документації на період 2019-2020 роки. Потреба в затвердженні даного рішення виникла, тому що ми не використали всі кошти з минулого року, тому перенаправляємо їх на наступний. Затверджена програма виконання рішень судів та інших виконавчих документів на 2018-2019 роки в новій редакції. Чому виникає необхідність? Тому що в цій новій редакції програми просто буде передбачено, що
можна буде покрити борги не тільки Уманської міської ради та виконавчого комітету, а й інших виконавчих органів Уманської міської ради. Прошу підтримати. В порядку денному 55-ї сесії Уманської міської ради прийнято рішення про зміну назви комунального підприємства «Уманська стоматологічна поліклініка» на комунальне некомерційне підприємство «Уманська стоматологічна поліклініка». Про безоплатну передачу майна з балансу Уманської міської лікарні номер 3 на баланс комунального некомерційного підприємства «Уманська міська лікарня» та про реорганізацію Уманської міської лікарні номер 3 в комунальне некомерційне підприємство «Уманський центр служби крові Уманської міської ради». Затверджений план роботи Уманської міської ради 7-го скликання на перше півріччя 2019 року та звітів депутатів Уманської міської ради. Відповідно закону України про статус депутатів Уманської міської ради, прошу вас провести звіти перед виборцями до 1 лютого 2019 року. І відповідно в проєкті рішення також зазначено, що до 10 лютого 2019 року подати у відділ взаємодії з депутатами пропозиції, зауваження, які ви отримаєте під час зустрічі з виборцями. Прошу підтримати проєкт рішення. Затверджений порядок визначення та відшкодування збитків власникам землі та користувачам в місті Умані. Даним проєктом рішення передбачається затвердити порядок визначення та відшкодування збитків, заподіяних власникам землі та землекористувачам в місті Умань. Цей проєкт рішення передбачає, що той, хто фактично не платить орендну плату, то за цим порядком Уманська міська рада буде мати змогу стягувати з землекористувачів відшкодування за фактичне використання земельної ділянки. Уманська міська рада за цим механізмом зможе стягувати з суб'єктів там, чи господарювання, чи просто фізичних осіб, які користуються землею, а не платять за неї, певні кошти до міського бюджету Уманської міської ради. Під час сесії прийнято рішення про втрату чинності рішення Уманської міської ради від 18 жовтня 2006 року про затвердження тарифів на послуги з вивезення побутових відходів. Про передачу комунальному підприємству Уманське ремонтно-експлуатаційне управління номер 3 витрат на технічне переоснащення комерційних вузлів обліку теплової енергії в приміщеннях житлових будинків. Внесені зміни та доповнення до рішення Уманської міської ради від 10 серпня цього року про надання дозволу комунальному підприємству Уманське ремонтно-експлуатаційне управління номер 3 на закупівлю транспортних засобів на умовах фінансового лізингу. Проголосували депутати за створення ритуальної служби та затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Уманської міської ради. Про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Уманської міської ради. Вводиться з 5 карточок, робиться 14 задля поліпшення послуг для громадян, щоб громадянам було зручніше і зрозуміліше звертатися до відділу архітектури. Прийнято 8 рішень про розробку детального плану території житлової та громадської забудови та надано 2 дозволи на внесення змін до детального плану території житлової і громадської забудови. В результаті голосування вирішено безоплатно передати майно з балансу дитячо-юнацької спортивної школи на баланс комунального підприємства «Уманське РЕУ-3». Затверджений перелік юридичних осіб публічного права Уманської міської ради та майна комунальної власності територіальної громади міста Умані у новій редакції. Розглянуто 12 звернень фізичних та юридичних осіб з питань надання в оренду та поновлення чи продовження терміну користування земельними ділянками, затвердження матеріалів із землеустрою та надання у власність земельних ділянок, з питань регулювання земельних відносин, з питань надання дозволів на розроблення документації із землеустрою. Також прийняті рішення про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки та про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення шляхом викупу. Затверджений план дій і спровадження ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді» на 2018-2020 роки та плану моніторингу і оцінки реалізації плану дій. Шановні депутати, нам випала велика честь приймати у себе представників дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ, які провели аналіз роботи і дали можливість нам попасти у дев'ятку кращих муніципалітетів України і включити нас у ініціативу «Громада дружня для дітей та молоді». Для того, щоб зробити певні кроки, проведено аналіз ситуації, зроблено аналітичну доповідь, також вибрано 5 напрямків роботи, підписав міський голова Олександр Сибрів із керівником, із представником ЮНІСЕФу меморандум про співпрацю.
сьогодні нам треба прийняти план дій і меморандум на 18-20 роки для того, щоб тоді ЮНІСЕФ міг аналізувати і робити моніторинг виконання цих завдань, які ми сьогодні приймемо. Прийнято рішення про реструктуризацію боргу Уманського комунального підприємства «Умань-Теплокомуненерго». Під час 55-ї сесії Уманської міської ради 7-го скликання працювали 32 депутатів із 36 обраних.